Мої вітання, 7.15 на СТВ «Час фактів». Рада національної безпеки і оборони заявила, що Росія розгорнула в Україні активакцинну пропаганду в соцмережах. Виявили чимало телеграм-каналів, які поширюють фейки, щоб зменшити рівень вакцинації серед українців. Хоча в самій Росії та навіть на окупованих територіях Донбасу розповідають про необхідність щеплення. Тож РНБО закликає українців не вірити міфам і вакцинуватися. Адже на початку листопада кількість смертей від коронавірусу може сягнути 1000 за добу. Запастися киснем у тих обсягах, яких потребують хворі, неможливо. Заявив Данілов. Водночас два заводи, які на деякий час призупиняли роботу, знову працюють. З понеділка 1 листопада в червону епідемічну зону антиковідних обмежень заходить столиця. Мер Києва Віталій Кличко розповів, які обмеження чекають на кияни з посиленням карантину. Передусім, сертифікат про вакцинацію або негативний ПЛР-тест чи експрес-тест строком 72 години вимагатимуть у громадському транспорті, зокрема і в метро. Документи вибірково перевірятимуть спеціальні групи правоохоронців. Тим перевізникам, у кого виявлять порушників, загрожує штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Також вакцинацію або тест вимагатимуть у ресторанах, готелях, закладах соцзахисту, ЦНАПах, на масових заходах та в торговельно-розважальних центрах. Школярі за парти поки не повернуться. Вони вчитимуться дистанційно. Це стосується всіх від 1 до 11 класу. Але дитячі садочки працюватимуть за умови, що персонал 100% вакцинований. За минулу добу в Києві майже 1,5 тисячі хворих, а шпиталізовані масово потребують кисневої терапії. При цьому зайнято вже 66% ліжок, а в деяких лікарнях і всі 100%. Внаслідок обстрілів на передовій поранено двох наших захисників. Їх ушпиталено. Стан здоров'я воїнів середньої тяжкості. Загалом за минулу добу російські наметці щонайменше 7 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Гаряче було поблизу Кримського та Красногорівки. Там працювали ворожі міномети 82-го калібру. Захисників Луганського, Троїцького та Новозванівки російські наметці накрили великокаліберними кулеметами, станковими, протитанковими гранатометами та мінометами 120-го калібру. Аби припинити цю агресію, окупанта наші військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. Росію запідозрили в залякуванні адвокатів, які представляють інтереси родичів загиблих на суді у справі катастрофи Боїнга MH17 над Донбасом. Такого висновку дійшов нацкоординатор боротьби з тероризмом, повідомляє нідерландське видання RTL. За даними медіа, в останні місяці почастішали інциденти, під час яких за адвокатами стежили. Двоє заявили про переслідування, коли вони їхали із судових засідань. Ще один бачив підозрілих осіб біля свого будинку. Юристам запропонували програму захисту. Наступний блок слухань у справі збиття рейсу MH17 російським зенітно-ракетним комплексом «Бук» має розпочатися 1 листопада. Вирок у справі очікують наприкінці наступного року. Італія готова приймати саміт лідерів країн Великої Двадцятки. Гості прибувають. Зокрема, напередодні прилетів президент Сполучених Штатів. На сьогодні в нього призначена аудієнція у Папи Римського Франциска. Однак заплановану пряму трансляцію, усталеної регламентом частини зустрічі, в останню хвилину скасували. Покажуть лише, як Байден під'їжджає до палацу. Причин обмеження не повідомляють. Ватикан стверджує, що це звичайна для часів епідемії форма. Тим часом саміт країн Великої Двадцятки розпочнеться завтра. Головні теми – пандемія, глобальне економічне відродження та кліматичні зміни. Ракета-носії важкого класу «Аріана-5» Європейської космічної агенції успішно вивела на орбіту супутник зв'язку СЕС-17, виготовлений спільно з Україною. Космічний об'єкт забезпечить інтернетом екіпаж та пасажирів літаків, що перетинають Атлантику. Участь у розробці супутника брали харківські вчені Державного аерокосмічного університету імені Жуковського та інженери компанії ФЕД. Вони виготовили агрегат, який охолоджує елементи супутника. Це унікальна українська розробка вартістю 5 мільйонів доларів. Запустити супутник планували ще в січні, однак запуск перенесли через пандемію. І компанія Facebook оновлюється і навіть змінила назву. Тепер її ім'я Мета. Про це напередодні офіційно оголосив засновник Марк Цукерберг. Він пояснив, таким чином у компанії хочуть відобразити бачення віртуальної реальності на майбутнє. Цукерберг називає його мета-всесвітом, до якого можна буде увійти, а не тільки дивитися на нього в моніторі. Йдеться про нескінченну кількість взаємно пов'язаних віртуальних спільнот, де люди можуть знайомитися, працювати та грати, використовуючи віртуальні гарнітури,
окуляри віртуальної реальності, додатки до смартфонів та інші пристрої. Контент буде доступний у вигляді голограма. Користувачі отримають можливість створювати у метавсесвіті власні речі, предмети і навіть цілі світи. Цукерберг сподівається, що за наступні 10 років метавсесвіт прийме мільярд людей. Назву змінила компанія в цілому. Платформи та підрозділи Facebook, Instagram та WhatsApp називатимуться, як і дотепер.